Проблема підручників у цьому році існує як ніколи. Це є проблема загальноукраїнська. На сайті Інституту модернізації освіти розміщені усі макети оригінальних підручників усіх авторів в електронному варіанті. Тобто і учень, і вчитель, і батьки можуть легко отримати доступ до електронної версії. Якщо ж є населені пункти або діти, які не мають такого доступу, сьогодні буде стояти завдання перед учителем надати дитині роздруковані матеріали даного підручника і даного розділу. Ми очікуємо уже в перші тижні вересня надходження підручників окремих для перших класів та десятих класів, але в першу чергу все ж таки будуть видруковуватись підручники для першого класу. Якщо ми говоримо за 10 клас, то ми очікуємо, що до жовтня місяця, ну хай це буде початок, середина жовтня, підручники також будуть надійдуть.